13 березня на календарі підбиваємо інформаційні підсумки доби останнього робочого дня тижня. В студії працює Світлана Комлєва і далі коротко про головні теми випуску. Захиститись від коронавірусу – превентивні заходи. Сесійні рішення депутати засідали. Підписали меморандум «Акція з озелененням». В Україні підтвердили ще два випадки зараження людей коронавірусом. У жінки пенсійного віку з Житомирської області та чоловіка з Чернівецької, дружина якого перебувала в Італії протягом останніх 14 днів. Цю інформацію про лабораторно підтверджені випадки на території країни повідомили в МОЗ України в офіційному телеграм-каналі. І як стало відомо, вже після обіду 13 березня 71-річна жінка померла. Це перша смерть від коронавірусу в Україні. Як зазначається, під наглядом лікарів перебувають близькі родичі, з якими вона проживала, та особи, з якими вона контактувала. Словаччина призупинила пасажирське та залізничне сполучення через загрозу поширення коронавірусу. Про це повідомила Державна митна служба. Сьогоднішнього дня, 13 березня, з 8 ранку Словаччина обмежила пропуск на свою територію. Дозвіл на в'їзд буде надаватися тільки громадянам Словаччини та особам, які мають документи на постійне або тимчасове проживання на території Словацької Республіки. Рішення обумовлено протидією поширенню коронавірусу, йдеться в повідомленні. Українські пункти пропуску на кордоні зі Словаччиною працюють у штат. Режимі. Від 8 ранки сьогодні введено обмеження словацькою стороною щодо в'їзду іноземців, які не мають тимчасового або постійного проживання на території Словаччини. Відтак, на пасажирському напрямку запуск здійснюється тільки тих осіб, які є або громадянами Словаччини, або тимчасово чи постійно там проживають. Мається на увазі запуск з боку словацької прикордонної поліції. У нас на даний момент усі пункти пропуску працюють у штатному режимі, жодних обмежень у пропуску немає до відповідної вказівки. Словацької сторони введені ці обмеження. Якщо особа, яка прямує в Словаччину, не є словаком або не проживає з відповідними документами там тимчасово чи постійно, вона не пропускається у тому числі і транзитом. Так, наприклад, якщо особа їде у Чехію через Словаччину, вона не пропускається. До того ж, ці обмеження не стосуються вантажного напрямку, тобто вантажні перевезення здійснюються у повному обсязі. Ну і далі про ситуацію на інших кордонах. Усі пункти пропуску є на Білянсько-Мукачівського прикордонного загону. Наразі працюють у штатному режимі. Пропуск громадян здійснюється як на в'їзд, так і на виїзд. Однак, як прокоментували журналістам телеканалу М-Студіо, місцеві жителі, прикордонники Румунії попереджають громадян про те, що вони можуть стати заручниками ситуації, адже кордони з Румунією можуть закрити в будь-якої миті. Рада національної безпеки та оборони України зібралась на засіданні, на якому обговорили безпекові питання в країні, а саме закриття кордонів та авіасполучення з низкою країн та забезпечення необхідними засобами та експрес-тестами лікарні та аптеки на фоні ситуації з коронавірусом. Також Україна закриває кордон для іноземних громадян на 2 тижні в рамках боротьби з поширенням коронавірусу COVID-19. Про це заявив секретар НБО Олексій Данілов. Він повідомив, що таке рішення Радбезу набуде чинності через 48 годин. Міністерство закордонних справ попередить усі установи, усі країни про те, що кордон України для іноземних громадян на 2 тижні буде закритий, додав Данілов. Міністр охорони здоров'я Ілля Ємець виступив за скликання позачергового засідання Верховної Ради для голосування за законопроект, який передбачає низку заходів із захисту України від протидії коронавірусній хворобі. Відповідну ініціативу міністр озвучив перед засіданням Кабміну 13 березня. «Ми повинні захистити Україну від коронавірусу і мінімізувати розповсюдження інфекції. Для цього потрібно об'єднатися усім гілкам влади та усім політичним силам. Настав час дієвих заходів, тому я пропоную скликати позачергове засідання Верховної Ради, на якому ухвалити відповідний закон», – заявив Ємець. Тим часом голова Верховної Ради України Дмитро Разумков не виключив проведення позачергового засідання Верховної Ради на наступному тижні. Про це він повідомив під час брифінгу щодо змін у роботі парламенту у зв'язку з додатковими заходами із попередження виникнення гострої респіраторної хвороби. Однією з госпітальних баз для надання медичної допомоги у випадку виявлення хворих на COVID-19 буде Мукачівська центральна районна лікарня.
В лікарні вже розроблений план внутрішньої перепрофілізації відділень. Хворих на COVID-19 лікуватимуть в інфекційному відділенні. Вже підготовлено 50 ліжок та бокси для повної ізоляції хворих на коронавірус. На другому поверсі розміщені палати інтенсивної терапії, оснащені спеціальними приладами штучного дихання та іншим необхідним обладнанням. Також у Мукачеві почали щодня обробляти автобуси муніципального транспорту дезінфікуючими засоби. Окрім того, впродовж дня водії спецрозчинами протирають поручні та сидіння. У Мукачівській ЦРЛ вже троє людей пройшли тест на виявлення коронавірусу. На щастя, вони показали негативний результат. Тут наявні тест-системи, обстеження проводиться відповідно до медичних показів з урахуванням анамнезу подорожей при наявності відповідного заключення лікаря-інфекціоніста. Мої колеги розкажуть більше. До коронавірусу активно готуються у всіх лікарнях країни. КНП «Мукачівська ЦРЛ» не виняток. У лютому місяці тут закупили засобів для боротьби з коронавірусом на загальну суму 240 тисяч 934 гривні. Респіратор з клапаном 02-102В БЛС ФФП2НРД 1600 штук на суму 47 520 гривень. Окуляри захисні 82 штуки на суму 4756 гривень. Окуляри захисні компаси 28 штук на суму 1624 гривні. Концентратор кисню Біомед штука 15 408 гривень 41 копійка. Концентратор кисню Біомед Якс-10 штука 35 621 гривня 50 копійок. І це ще не весь перелік закупленого. Найголовніше, тут вже з'явилися тести на виявлення коронавірусу. У даних моментах ми закупили і тести для COVID-19, і плюс, що саме цікаве, не саме дешеве, це є програмне забезпечення, яке нам установили київляни зараз. І чекаємо зараз буквально 13 числа мало приїхати, до речі, смішно, з Китаю мають приїхати спеціальні фільтри для нашої лабораторії. Ці київляни сьогодні, максимум завтра мають прийти і провести до обслуговування цієї лабораторії. Оскільки у Мукачівській ЦРЛ є власна лабораторія, отримати результат тесту можна за 6 годин. У той час, як результати тесту направлені до Києва, треба чекати 24 години. Враховуючи, що маємо лабораторію, ми можемо собі дозволити, і це узгоджено на рівні області, що ми можемо проводити пацієнтам нашим відповідні обстеження. Я вам показую результати, як вони виглядять, як вони мають вид. Ми тут все обробляємо комп'ютерно, зв'язуємося з тими ж київлянами, вони нам підтверджують або не підтверджують випадки COVID-19. Вже троє жителів Мукачівської ОТГ зробили тести на коронавірус. Жінка, яка приїхала з Італії, самостійно проявила бажання перевіритись. Ще один чоловік через погане самопочуття звернувся до лікарів, аби переконатися, що коронавірусу у нього немає. Третій пацієнт – це є пацієнт, який поступив до нас у пульмонологічне відділення з явищами бронхіта, але грамотно був зібраний епіданамнез, і виявилося, що він контактував із водієм, який був в Італії. Під час, от на протязі останніх там 21 днів. Але щоб заспокоїти того ж пацієнта і нам, щоб заспокоїтися, ми його ізолювали в інфекційне відділення, провели йому тест за допомогою ПЦР-лабораторії, знову вже маємо від'ємний результат. Готуватись до невивченого ще досі вірусу у цій лікарні почали ще у січні 2020 року. У ЦРЛ підготували спеціальні бокси, в яких у разі виявлення коронавірусу перебуватимуть хворі. Плану перепрофілізації корпус інфекційного відділення перетворюється на шпитальну базу, а саме тут у нас будуть лікуватися хворі, яких може бути підозра або виявлений випадок COVID-19. Для того у нас розгорнуто відділення інтенсивної терапії на три ліжка, яке забезпечено апаратом штучного дихання, а також кисневим концентратором та незнижуючим запасом медикаментів. У інфекційному відділенні виділені спеціальні бокси для госпіталізації хворих, підозрілих на COVID-19. Також вистачає тут і медикаментів, і засобів індивідуального захисту. Медикаментозне забезпечення в достатньому режимі. Засобами індивідуального захисту ми забезпечені. Ми забезпечені були ними постійно в зв'язку із спалахом, в зв'язку із реєстрацією випадків COVID-19 нам було додатково закуплено засоби індивідуального захисту згідно наказу. У нас комплект для індивідуального захисту. Сюди входить халат, фартушок, рукавички,
масочка, ще одні рукавички і спеціальна шапочка, яка закриває повністю. До того окуляри обов'язково і респіратор. З метою захисту населення адміністрація Мукачівської ЦРЛ просить з розумінням відноситися до того, що наразі відвідування хворих обмежене. Міністерство охорони здоров'я надає поради, як захистити себе від коронавірусу. Перш за все, не варто забувати про гігієну рук. Мити їх потрібно не менше 30-40 секунд або обробляти дезінфікуючими спиртовмісними засобами. Уникати дотиків до свого обличчя. Під час кашлю прикривати рот згином ліктю або серветкою. Уникати скупчень людей та тримати дистанцію не менше 1.5 метри. Також варто дезінфікувати особисті речі – мобільні телефони, столи, сумки, окуляри та інше. А також зміцнювати імунітет. Правильно харчуватись, робити фізичні вправи та пити багато води. З 1 квітня в Україні стартує другий етап медичної реформи, в який включені медичні заклади, які надають спеціалізовану медичну допомогу – це районні та міські, та високоспеціалізовану – обласні лікарні та центри. Згідно цій реформі, багато лікарень просто будуть закриті. Як зараз ситуація у закладах охорони здоров'я, які з дня на день чекають на закриття – далі у сюжеті. З 1 квітня цього року медична реформа робить другий крок. Стартує на вторинці та третинці. Іншими словами, суттєві зміни чекають на заклади охорони здоров'я, які надають спеціалізовану міські районні лікарні і високоспеціалізовану обласні лікарні та центри медичну допомогу. Обурюється таким кардинальним змінам у селищі Ущорна, де згідно цій реформі закриття чекає на міську лікарню. Звісно, населення сприйняло цю ситуацію дуже негативно. Так як зараз на даний час є у нас лікарі, є допомога перша медична у нашій лікарні, а якщо її закрити, це безумовно це буде проблема, тому що 50 кілометрів доїхати до опорної лікарні, яка буде в місті Тячі, це буде проблема, тому що буде великий наплив людей, і очереді зададуться, і не зможуть так надати всім допомогу. А добре би цю реформу таку задіяти хоча б через рік, після виборів, там, чи будуть об'єднані громади там, щоб громада потім сама на місці рішала, чим треба медицину розвивати, освіту, там, дороги, дамби будувати. Закриття цієї лікарні створює купу проблем. Найголовніше – на вулиці залишаються 39 працівників закладу. Зараз 39 людей виходять на вулицю і не мають більше куди піти. Вони залишаються без роботи фактично. Немає перспективи, там є сімейні лікарі, які залишаються, там деякий штат біля себе залишає, але більшість людей йде на вулицю. І перспектива яка йти? Тільки на заробітки десь виїжджати. Люди, сім'ї, там є такі люди, яким зараз до пенсії залишилося місяць, два, там, рік. І куди їм, що їм робити? Також тим, кого звільняють згідно закону, необхідно дати виплату. Просимо згідно пункту 1 статті 40 Кодексу про працю України забезпечити заплановану вивільнених працівників виплатою вихідної допомоги та заробітної плати за квітень 2020 року. Головний лікар Ущернянської лікарні Ріжков Віктор Іванович. От зараз є проблема у мене, тому що цим листом до мене звернувся про виплату. Сільрада в нас є дотаційна, я не в змозі буду дану виплату їм провести. Сума виходить більше 600 тисяч гривень. Один із вагомих чинників, чому цю лікарню варто зберегти, те, що Ущ-Чорне – віддалене селище. Це дуже віддалена дільниця. Дуже не то, що віддалена дільниця від району. Люди живуть іще далеко від самої лікарні. 16 кілометрів в сторону Лопухової, в сторону Німецької Мокрої проживає населення. Так що, якщо порахувати 16 кілометрів до лікарні і від лікарні туди вниз, так що, то виходить дуже велика відстань. Проти закриття лікарні і жителі району. Та де треба закривати? Що у нас дорога погана? Ніч у нас не є, ні медпункта, ніч. Так удобно ходити. Куди? У Тячево. Та доки не довезуть до Тячева, та і мене не бде. У цьому селищі переконані, реформу проводити треба. Проте кожну лікарню треба розглядати індивідуально. І на прикладі Ущ-Чернянської лікарні пояснюють, краще додати фінансування і допомогти лікарні отримати необхідне обладнання, аніж закривати її. Не йде питання, що не треба робити реформу. Звичайно, реформа завжди потрібна, але потрібно старатися робити реформи для народу, прислухатися до народу, щоб поближе було до народу. Розумієте? А то зараз так просто стати закрити, годи то відкривалося, розвивалося, а зараз стати закрити. Легко все закрити, а тяжко все відкривати потім. Варто сподіватись, в уряді дослухається до прохання українців, і це питання вирішиться на користь народу.
Закарпатські платники податків поповнили бюджет на понад 700 мільйонів гривень. Як інформують в головному управлінні ДПС у Закарпатській області, за січень-лютий 2020 року платники податків Закарпаття сплатили до бюджету понад 704 мільйони гривень податку на доходи фізичних осіб. У порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження зросли на 60 мільйонів. До державного бюджету надійшло 179 мільйонів гривень цього податку, що на 15 мільйонів більше, ніж торік. Варто додати, що 154 мільйони гривень податку на доходи фізичних осіб сплачено податковими агентами з доходів платників податків у вигляді заробітної плати. Ще 22 мільйони гривень ПДФО сплачено податковими агентами з доходів платників податків інших, ніж заробітна плата. Зміна до районного бюджету та саботаж сесії районною адміністрацією. У Виноградові відбулося позачергове 39-те засідання сесії районної ради. Депутати розглянули низку питань. Йшлося про медицину, освіту та культуру. Детальніше у сюжеті моїх колег. Депутати Виноградівської районної ради зібралися на позачерговій 39-й сесії. Головним питанням порядку денного були зміни до районного бюджету. Боже, відповість керівника чесної служби, чому не реєструється юридичне зобов'язання. Бо я так розумію, що він не реєструється через те, що відсутній шостий додаток. Якщо зараз ми приймаємо рішення і затверджуємо перелік об'єктів згідно шостого додатку, то ця сфера запрацює, інакше ми просто заблокуємо весь напрямок і ми просто з зав'язаними руками не можемо здійснювати жодні видатки, жодні договори, тобто не можемо працювати по галузі. Обласне казначейство і обласне фінансове управління зміни нам довело буквально на днях. Ми прийняли рішення, що без цього переліку я не буду реєструвати зобов'язання. Ну, дотримуватися згідно чинного законодавства. Не порушувати закон. Видатки можуть бути здійснюватися з переліком затверджених об'єктів. Так. З переліком затверджених об'єктів. Да. Це мали тут бути представники районної державної адміністрації і пояснювати це депутатам представники районної державної адміністрації. Так от у статтю 71 згідно закону внесли зміни у перше речення частини 5, де після слів реставрацію і реконструкцію добавили капітальний ремонт. І то, що я на всіх сесіях виступаю і прошу від державної адміністрації, що дайте нам перелік об'єктів, які ми маємо профінансувати, так мене ніхто не слухає. Бо в нас вундеркінди в адміністрації сидять, розумієте, які навіть на сесії не приходять. Попри те, що проект районного бюджету був поданий на розгляд районної ради Виноградівської райдержадміністрацією, на сесію керівництво та начальник фінуправління РДА не з'явилися. Тож фінансовий документ депутати розглядали за їхньої відсутності, що, звісно, у присутніх викликало обурення. За їхніми словами, таку поведінку держслужбовців ніяк інакше, як саботажем життєдіяльності району, не назвеш. Самі подали бюджет, який не прийшли пояснити. Ви нам хоч щось зараз підорожі. Але нікого, ні керівника адміністрації, ні заступника нікого. Це що, саботаж? Причина відсутності голови адміністрації і підлеглих невідома, бо зараз відбувалося засідання техногенної комісії щодо коронавірусу. Воно вже завершилося. Я зв'язувався тільки що з головою адміністрації, що чи долучаться вони до роботи, але Василь Васильович повідомив, що можливо пізніше він і долучиться до роботи нашої сьогоднішньої сесії. Окрім того, зважаючи на введення карантину на всій території України, велику увагу депутати приділили питанню забезпечення районної лікарні необхідними медикаментами. Відтак, на закупівлю засобів захисту та ліків в районі депутати виділили 300 тисяч гривень. Також 250 тисяч гривень спрямували в районну лікарню на закупівлю комп'ютерів та оргтехніки. Акцентувати і направити всі вільні кошти, які тільки можна, на охорону здоров'я. Тому що не знаємо, що буде завтра. Коштів, наскільки ми бачимо, відчуваємо, нема. В освіті зараз карантин на 3 неділі. Я думаю, що десь можна бити, якісь резерви робити. І нехай буде запас в охороні здоров'я. І зарплати у нас, які могли. І стан тепер в Україні з медициною не на такому рівні, як би хотілося. Але бачите, йде реформа, можливо, щось покращиться. Завдяки цьому
дають нам і оснащення для цього відділення, і обіцяють нам дати кошти повністю на ремонт цього відділення. Додатково районні обранці вирішили спрямувати 2 мільйони 500 тисяч гривень на покриття дефіциту по заробітній платі працівникам освіти. 100 тисяч гривень пропонується на програму райдержадміністрації «Інвестиційний імідж району», 290 тисяч на програму розвитку культури, 290 тисяч і… На завершення сесії проголосували за фінансування 50 мільйонів гривень на ремонт обласної дороги Теково-Новоселиця та виділення приміщення для екстреної медичної допомоги. Прикро, що адміністрацією було подано у лютому бюджет до районної ради на розгляд, а вже на сам розгляд вони не з'явилися, не доповіли по тих цифрах, які вони пропонують до прийняття, не інформували депутатів про те, на які цілі, що саме буде оплачено тими коштами, які вони пропонують. Це погано. Це погано, бо зараз депутати, зараз районна рада прийняла рішення, воно буде оформлено і направлено до Виноградівської районної держадміністрації для його безпосереднього вже виконання. Одним з найважливіших питань, що днями розглядали на сесії Тячівської районної ради, питання збереження Тячівського району Закарпатської області як окремої адміністративно-територіальної одиниці. Який план дій намітили депутати з вирішення цієї проблеми, дізнаєтесь за мить. Реформа децентралізації в Україні передбачає зменшення укрупнення адмінтеродиниць. Тому найближчим часом і Закарпаття зазнає суттєвих змін. І вже пропонована перекроєна мапа області далеко не всім припала до душі. Зокрема, у тячівських обранців викликала занепокоєння нещодавня публікація на офіційному сайті реформ децентралізації «Дає можливості», де на потенційній мапі Закарпаття Тячівського району немає. Відтак депутати Тячівської районної ради на другому пленарному засіданні 26-ї сесії прийняли вже друге звернення до керівництва держави та почали формувати робочу групу, діяльність якої спрямовуватиметься на вирішення цієї проблеми. Направимо листа на Кабінет міністрів, на президента, на Верховну Раду і на обласну адміністрацію, щоб нас вислухали і підтримали. Ну, є в нас 26 тисяч підписів, підписи живі збираються ще по сільських радах. Крім того, якщо дозволите, Василь Йосипович, крім того, я пропоную вже розпорядженням створити комісію, групу, точніше, де би зайшли представники різних груп, фракцій, з тим, щоб провести візит до виконуючого обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації, б зустрітися з народними депутатами, в зустрітися з представниками Рахівщини. Я підтримую таку пропозицію. Ми Рахова не трогаємо. Треба нам боротися, щоб не тягнути одіяло і не ставати в полеміку. А я думаю, що буде ставати полеміку з Рахівським районом, там трошки буде реактив, я знаю, і можемо програти в даній ситуації. Так що нам би потрібно активізувати, я у нас громадські активісти, ради всіх підключити. На думку депутатів та загалом громадськості, яку вони представляють, Тячівський район має підстави, щоб залишитись окремою адміністративно-територіальною одиницею. Один лиш факт того, що Тячівський район за чисельністю населення є найбільшим сільським районом в Україні, де проживає понад 175 тисяч осіб, є вагомою підставою відстоювання його як окремої адмінтеродиниці в процесі реформування. Тячівський район – це один із самих великих і густо заселених. У нас проживає більше 170 тисяч населення. Якщо брати віддалені, так, у нас є такі села, як Лопухово, Красна. Звідти людям і до Тячева далеко, чесно кажучи, їхати. А якщо врахувати, що їм потрібно буде їхати до Рахова, це дуже далеко. Перше, це один з найбільших сільських районів, усталені відносини. На це треба зважати про проведені адміністративно-територіальної реформи. Відповідно розвинута інфраструктура для збереження. І саме головне, що це бажання мешканців. Тож тячівці робитимуть все можливе, щоб відстояти свій район. І сподіваються, що їхню думку, підкріплену численними аргументами, врахують. Більше про те, що стало підставою виникнення занепокоєння про можливу ліквідацію Тячівського району ще восени, дивіться у підсумковій програмі «7 днів».
Закарпатські прикордонники не дали вивезти в ЄС майже 4 тисячі пачок цигарок. Про три випадки контрабанди розповіли у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. У першому випадку незначну партію виявили в пункті пропуску Лужанка. Через кордон 110 пачок цигарок намагався вивезти громадянин Угорщини, який виїжджав з України вантажним автомобілем марки «Івеко». Ще одну спробу переміщення тютюнових виробів поза пунктом пропуску здійснили контрабандисти неподалік від населеного пункту Гундяни. Тікаючи від прикордонного наряду, зловмисники покинули поблизу кордону пакунки з 3 тисячами пачками цигарок. На українсько-румунській ділянці кордону потай перемістити цигарки намагався 43-річний громадянин України. Аби приховати тютюнові вироби, українець запакував ними паливний бак свого старенького «Мерседеса». Всього спільна оглядова група витягла зі сховку 692 пачки цигарок. ДТП на Мукачівщині. Хюндай влетів у екскаватор. Автопригода сталася у селі Коропець Мукачівського району. Як зазначили очевидці події, водій позашляховика Хюндай не впорався з керуванням та влетів в екскаватор дорожників, які проводили ремонт траси Мукачево-Рогатин. Сьогодні, 13 березня, коли у прогнозах погоди повідомлялося про опади, в Мукачеві вирішили полатати ями на дорогах. Роботи у несприятливих умовах проводять на вулиці Михайла Токаря, колишній Пісарєва. Варто додати, ця дорога знаходиться на балансі Мукачівської міської ради. Постає логічне питання, яка якість такого дорожнього покриття, хто і чому дає наказ про ремонтні роботи під час дощу. Чи робиться це з метою списання коштів, можемо лише здогадуватись. Український центр оцінювання якості освіти переніс проведення зовнішнього незалежного оцінювання на 4 та 11 квітня через карантин. Як повідомили в прес-службі Міносвіти, пробне тестування з української мови та літератури замість 21 березня відбудеться 4 квітня. Тестування з інших предметів замість 28 березня – 11 квітня. Дати визначення результатів будуть відомі до 14 березня. Учасникам пробного ЗНО надійдуть нові запрошення-перепустки з актуальними датами. Їх потрібно буде надрукувати для участі в тестуванні. Працівники лісгоспів Закарпаття обурені звільненням та занепадом лісової галузі. Зокрема, працівники ДП «Великобичківський ЛМГ» звернулись до президента Зеленського, прем'єра Шмигаля та голови Державного агентства лісових ресурсів Заблоцького. Звернення колективу підтримали Рахівська РДА та Рахівська районна рада. Так, колектив Великобичківського лісомисливського господарства обурений тим, що Державне агентство лісових ресурсів не продовжило контракт з Юрієм Соймою, керівником підприємства, за час роботи якого ЛМГ стало успішним підприємством з високими заробітними платами. У зверненні йдеться, цитую, «Держагентство України не звертає уваги на фінансово-економічні показники Великобичківського ЛМГ, не зважає на позицію працівників підприємства та представників органів місцевого самоврядування. Натомість у своїх рішеннях керуються інтернет-публікаціями так званих громадських активістів, які свого часу були звільнені за крадіжки в лісовій галузі. Працівники лісомисливського господарства обурені тим, що, цитую, нова команда так званих молодих реформаторів лісової галузі розвалює один секторів державної економіки, яка до цього часу була прибутковою. Закарпаття – 15-та область країни, яка долучилася до всеукраїнського проєкту «Озеленення України. Мільйон дерев за 24 години». Меморандум про взаєморозуміння підписали 11 березня представники Книги рекордів України, Geoclub Ukraine, Закарпатське ОЛМГ, Закарпатської ОДА і обласної ради, Ужгородської міськради, УЖНУ, кілька ОТГ та громадських організацій. Як реалізовуватимуть проєкт у краї, розкаже Ірина Ковальчук. З маленького деревця «Зелені Карпати». Під такою назвою пройде акція на Закарпатті у рамках всеукраїнського проєкту «Озеленення України. Мільйон дерев за 24 години». З великою радістю хочу повідомити, що 15-та область України підписала меморандум з проєктом «Озеленення України» по висадженню 1 мільйона дерев одночасно одного дня. Ця акція буде відбуватися 21 березня. Саме в цей день всі українці, які долучились до нашої акції, одночасно будуть висаджувати дерева на всій території України. Більшість закарпатських міст та сіл у суботу 21 березня також візьмуть участь у акції, аби потрапити до Книги рекордів Гіннеса.
Це може бути дерево біля свого будинку, це може бути на присадибній ділянці, може бути в парку, сквері чи в лісі. Суть акції в тому, щоб саме в цей день привернути увагу громадськості до того, що потрібно слідкувати за відновленням екосистеми. І крім того, не просто посадити це дерево, а взяти на себе відповідальність за нього на майбутні роки. Акція триватиме протягом місяця, адже клімат краю неоднорідний, тож висаджування дерев залежатиме від температури повітря в окремих регіонах. Майже у всіх районах у нас є координатори, є відповідальні від органів в райдержадміністраціях, є відповідальні в лісництвах, які знають про те, що цю акцію. І, власне, вже в кожному районі будуть визначатися, на яких місцях будуть здійснюватися посадки, який це буде сорт дерев, якій кількості. Тобто це вже, власне, буде здійснюватися на місцях. Але наше завдання в загальному потім скоординувати ці всі дії і підрахувати кількість дерев, кількість висадженого матеріалу для того, щоб створити цю колективну історію успіху. Маємо робочу групу, у нас входить в робочу групу 9 чоловік. У нас є 20 державних підприємств лісового господарства. Тому ми на даному етапі будемо ще узгоджувати, ще в нас немає наявності, тому що нам потрібно, щоб була якась локація. Ми проводимо дорожню карту. Найближчим часом ви будете бачити на нашій мапі Закарпаття, де що, яким було. Меморандум про взаєморозуміння підписали 11 березня у Малому залі Закарпатської ОДА. Представники Книги рекордів України – це ОКЛАП «Юкрейн», Закарпатське ОУЛМГ, Закарпатської ОДА і обласної ради, Ужгородської міськради, УЖНУ, кілька ОТГ та громадських організацій. Далі спільно скоординують подальші дії щодо озеленення, відкриття нових парків, відновлення екосистеми краю, а також підвищення екологічної свідомості закарпатців. Це було останнє повідомлення випуску і вже в програмі «7 днів» ви побачите. Коронавірус, що робити, тести безпеки та настрої, зберегти Тячівщину, звернення місцевих депутатів, сміттєві питання, система штрафів та покарань. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлюва. Бережіть себе, на все добре.